Усім привіт! Мене звати Віта Куріс і я суддя 36-го сезону Golden Time Talent. В цьому сезоні мені довелось оцінити біля 100 ваших прекрасних робіт. Оцінювати було важко, адже дуже багато крутих та класних робіт. Але я зупинилась на трьох, про які я вам зараз розкажу. Це робота Олесі. В неї неймовірно ніжна, класна робота. Мені сподобалось, як поєднані кольори, сам сюжет, дуже хороша композиція. І знаєте, оці от перші відчуття, які викликає ця картина, були найніжнішими і найкращими. Тому я поставила високу оцінку цій роботі. Ну а друга робота – це робота Нелі. Вона викликає дуже щирі почуття такої райської насолоди, адже роздивляти цю картину можна дуже довго і багато разів. Неймовірна кількість деталей, поєднання кольорів, цікава техніка виконання підкорили мене. Тому цій роботі дістається також від мене високий бал. Ну і третя робота, яку би я хотіла відмітити, це робота Яни. Надзвичайно крута робота, тому що тут і композиційно, і змістовно дуже багато смислових навантажень, яскравість, кольори, техніка виконання. Ну і плюс це реально зараз дуже актуальна тема для багатьох українців по всьому світу. Тому робота ця викликає дуже сильні почуття, емоції, хвилювання. І ти розумієш, що в цій картині реально круто відображено те, що за українцями, за їхніми спинами реально стоїть наш дух, дух наших предків. Тому ця робота підкорила моє сердечко, я також їй поставила високий бал. Отже, підсумовуючи, хочу сказати, що Golden Time Talent обрав нереально крутих художників з усього світу. Це була велика честь для мене їх оцінювати. Всього вам найкращого!